Над цією автівкою працювали кілька місяців. Днями її перегонять до місця виконання бойових задач. Коштувало таке переобладнання старої радянської автівки у високопрохідний військовий автомобіль понад 100 тисяч гривень. Зрізано все лишнє, машина максимально легка, все взагалі саме по-простому, електроніки взагалі мінімум, те, що максимум облегчає роботу, якби, і те, що менше чому відбувається. Обрізано, ну, якби, 41 Москви, ну, ніхто не скаже, що це 41 Москви. Плюс в чому, що в нього є кузов. Ті, що багато що робить, в них кузова, ну, немає, а ми строїмо з кузовом. Цей автомобіль переобладнали згідно потреб військового, який і надав автодонор. Пофарбували кількома кольорами. Щоб в тих умовах, де цю багі застосовуватимуть, вона була менш помітною. Зачем закладна під пулемет? Військові, то їм треба, щоб під пулемет закладна. Ну, зробили, встановили, закладну під пулемет. Розкраска теж така, як зимньо-літня, всі сезон. Резина теж нарізається, що ти побувається все. Це вже 12-й або 13-й автомобіль такого типу, зроблений в цій майстерні, розповідає Ігор, який тут за старшого. Триває переобладнання автівки донора в середньому 2-3 місяці. Залежить від наявності світла в майстерні, фінансів та призначення автомобіля. Чому на 41-му москвич у нас є ще машини? Ну, длинна база, длинний кузов, і сюди класно влазять носилки з раненими вместе з медиком. Подняли ее, 15-я, резина здоровая, дорожный просвет, как у Хаммера, наверное. Но скажу честно, то есть, вот эта машина, даже нам донора подарили, ну, полуразобранного, ну, обошлась нам больше 100 тысяч. Я еще толком не считал, но точно больше 100 тысяч. На нулі такі автомобілі користуються попитом. Вони легкі, прості в обслуговуванні, на них можна встановити різні типи озброєння. Малопомітні для ворожих дронів, говорить Ігор. Тут переобладнують і легкові, і важкі автомобілі. Спочатку вони виглядають як металобрухт. Потім, після зварювальних та слюсарних робіт, мають такий вигляд. Цей ВАЗ вже пофарбували. В кузові встановлять стопи та повороти, щоб військові могли безпечно курсувати міськими дорогами. Ще кілька тижнів і цю багі заберуть бійці Збройних сил України. Деньги допомагають на байдужі хлопці. Кое-що до військових підкидують. Кое-що заробляємо на грузовиках, свої деньги тратимо. Зараз тяжело. Раніше було немножко полегче, але денег жутко не вистачає. Переобладнання обходиться у декілька тисяч доларів, в залежності від стану донора та типу переобладнання. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.